Аліяна родом з Казахстану, в Україні живе з 2021 року. Розповідає, під час початку повномасштабної війни перебувала в рідній країні. Був білет в той день 24 февраля, Астана, Київ, прямий рейс. Я утром їду за ПЦР-тестом і мені приходить сообщення, що мой рейс отменен из-за вторжения России на Украину. Ходила посольство Украины в Казахстане, которое находится в городе Астана, и помогала там. Там было очень много волонтеров, которые собирали гуманитарную помощь, помогала, и мы фурами отправляли сюда, в Украину. Каже, в Україну дісталася транзитом через Італію та Польщу. Нині її місія – збір донатів на підтримку функціонування юрт незламності в Україні, яких тут поки налічується 7. Тут можна буде у разі блекауту підзарядити телефон. У нас є і генератор, є і Starlink. І найголовніше, що тут ми будемо знайомити з культурою Казахстану, будемо проводити різні культурні заходи, майстер-класи для дітей, для дорослих, там з надання першої медичної допомоги. На місці чергуватимуть українські і казахстанські волонтери. Покриття дозволить юрті витримати сніг та дощ, каже бізнесмен і волонтер Айдос Мукатаєв. Это 12-канатная юрта, а вместе около там 6, если не ошибаюсь, 69 квадратных метров. Ну, вместимость, я не знаю, сколько людей, но если посчитать, что, наверное, больше 100 человек в принципе за раз войдет, и мы это сегодня видели. На заході миколаївців пригощали смаколиками і веселили піснями ансамбль «Узори» та військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. В юрті дуже гарно, дуже гарно. Я спитала, що в таких юртах люди живуть, а мені сказали, що це королевська юрта. Я младша ще живе у Кібастузі там, і я от зняла все це і відправлю їй. Там племянники мої всі, тому я, коли побувала в юрті, як будто би побувала у них в гостях. Дуже навіть цікаво. Какой-то минимальный, даже если оно там полчаса, час времени, это для людей как-то, наверное, очень даже неплохо. Працюватиме юрта в березні щодня з 9 ранку до 19:30. З 1 квітня її час роботи можуть подовжити. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.